Another 115 Ukrainian servicemen have returned from captivity as part of the exchange of prisoners with Russia. Ukrainian President Volodymyr Zelensky announced this on his Telegram channel. Among those who returned from captivity, 82 are defenders of Mariupol, including 50 people who participated in the defense of Azovstal plant. Among those released are also 6 National Guard soldiers, soldiers of the armed forces and naval forces, 3 employees of the border service, guards of the Chernobyl nuclear power plant, fighters participating in the defense of Kyiv, Donetsk, Kherson and Luhansk regions and Hostomel. This time, the exchange took place through the mediation of the United Arab Emirates. День незалежності України! Ура! Власне, розкажіть, будь ласка, з якої ви бригади, як ви потрапили в полон, коли потрапили? У 22-му році, на 357-му полоні, 12-та бригада. Що я ще хочу сказати, що наших дуже багато хлопців там з нашої бригади в полоні ще. Дуже хочу, щоб поміняли їх. Багато побратимів. Скажіть, будь ласка, як взагалі сьогодні відбувався обмін? Чи знали ви, куди вас ведуть? Як це все відбувалося? Ні, нам нічого не сказали, тільки тоді. Як хто курить? Є! Вночі. Будете курити? Так! Прошлої ночі спробуваємо. Дякую. Тільки діліться, так, будь ласка. Тримайте. З якого, ще раз скажіть, з якого числа ви виходили? Ні, а можна ще раз показати, будь ласка? Дякую. Як його зберегли? Покажи, будь ласка. Був ковір. Блін, кайов. Ми його... Просто кайов. Так, поклав. Та ні, я не курю. Вони не знайшли такі. Розрішите, щоб покурити. Рідненький забрав. Супер. Расскажите про цей прапор такой. Как я его привез? Да. Я его привез в кармане здесь. Порвал его, ну нашел. Зачем им там оставлять его? Рідненький наш прапор додому на Україну. Які відчуття взагалі в тебе? Как сказать правильно? Их мы... Ура! Я не могу найти правильно подобрать слово. Ура! Ура! Батько вдома. Что, как вам дома? Не верится, честно. Не верится вообще. Рідним позвонили уже? Да, Женя набрал только что. Как он, довольный? В шоке. Как відчуття? Даже еще не знаю, честно. Витаем вас дома. Дякую. Дякую. Давайте. Пошли.